Захист для автомобіля Toyota Camry 40 з 2006 по 2011 роки випуску. Підходить і на об'єми і 2.4, і 3.5. Захист закриває двигун та коробку передач. Строго все підходить по підрамнику. Кліренс захист не занижує. Ставиться по штатним точкам, повний набор кріплення. Захист має силиконові втулки в тих місцях, де може бути вібрація, щоб її не було. Прокатані ребра жорсткості, виконані вентиляційні отвори для охолодження мотору. Вага захисту разом з кріпленням 10 кг. Дякуємо за огляд, підписуйтесь на канал.